Процес позбавлення радянської спадщини варто нарешті перенести і на деякі об'єкти державних підприємств, які не використовуються в виробничій діяльності і як радянський баласт є не активом, а тягарем. Мова йде про старі приміщення різних бань, санаторій, баз, сортувальних станцій, колишніх поштових відділень і тому подібне, які підприємствам не потрібні, але на утримання яких державні підприємства витрачають чималі кошти. До речі, Укрпошта в минулому році витратила понад 300 мільйонів гривень на утримання таких об'єктів. Чинне законодавство забороняє відчужувати ці об'єкти, оскільки саме підприємство не підлягає приватизації. З іншого боку, новоствореним об'єднаним громадам зараз не вистачає вільних приміщень для облаштування сільських рад чи центрів надання адміністративних послуг. У парламенті зареєстрований закон 8225, яким регулюється ефективне використання таких об'єктів. Тобто непотрібні державним підприємствам приміщення чи інші об'єкти можна передати в комунальну власність чи продати на відкритому аукціоні через систему ProZorro.